Я стою з самого ранку в черзі, щоб отримати документи. Ми вже третій день стоїмо, щоб оформити ПЕСЕЛ. Прийшла на першу подачу ПЕСЕЛа 16 березня. Пристояла з 6 ранку до 8 вечора і так його і не отримала. Мене звати Юлія, маю 27 років. Зараз я працюю волонтером у відділенні МОПСу. Нас тут багато, ми працюємо, ми українці, і тут є для того, щоб вам допомогти. На даний момент на Таурен-Арені дуже багато, дуже велика черга для людей, які хочуть отримати ПЕСЕЛ. На день надається певні талончики, кількість осіб, які пропускаються. ПЕСЕЛ мені потрібен для того, щоб я могла продовжити навчання, а батькам, щоб знайти роботу. На другий день знайшла роботу нянею. Я по спеціальності вихователь, і така робота мені по душі. Але для того, щоб працювати офіційно, мені потрібен ПЕСЕЛ. Саме ПЕСЕЛ дає мені легалізацію, дає медичну страховку, право навчатися, але саме головне – це працювати. Якщо ви маєте ПЕСЕЛ в Польщі, ви маєте легальне перебування. Це підтвердження того, що ви законно перебуваєте і маєте права усі, які мають люди, які проживають в Польщі. З ПЕСЕЛом відкривається у вас більше можливостей. Навіть до лікаря вам проще записатися і отримати всі допомоги, всі ліки по безкоштовному, то, що видає держава. Працедавець вас влаштує, ви зможете відкрити банківський рахунок, і в подальшому житті ПЕСЕЛ дуже вам знадобиться, тому що це насамперед по ПЕСЕЛу йде податкові оплати. З ПЕСЕЛом ви можете повернути собі деякі кошти, що ви відпрацювали за рік у працедавця. І ПЕСЕЛ – це добре для нас. Це те, що ми легально можемо тут перебувати як українці, і більш краще відкриється для нас дорога. Як я бачу своє майбутнє? На Україні йде війна, і я маю працювати, я маю рухатися далі. І потрібно легалізуватися. Поки йде війна, я буду працювати в Польщі. Я бачу своє зараз майбутнє саме тут. Я навчаюсь в Полтаві політехнічному коледжі, я є студентом. Поки триває війна, я буду жити тут, у Польщі. Я хочу продовжити навчатися в Польщі та згодом тут працювати. Я бачу своє майбутнє в Польщі.